Черговий рекорд у Дніпрі зафіксували на дитячому фестивалі «Місто професій». Малеча не лише обирала для себе майбутню справу свого життя, а й допомагала встановлювати рекорд – збирала карамелі у формі тризубу. Протягом тижня власниця художньої майстерні карамелі Олена Габайдуліна створювала тисячі жовто-блакитних льодяників, а її чоловік допомагав усе гарно упакувати. 3 вересня 6 тисяч карамелей спритні дітлахи виклали у формі гербу України лише за 11 хвилин. Долучилися до процесу навіть танцювальні колективи та біржа благодійності «Добродій». Карамельний тризуб розміром 3 метри 90 сантиметрів довжиною та 2 метри 60 сантиметрів завширшки занесли до Книги рекордів України у категорію «Масові заходи». Половину солодощів роздали дітям з родин вимушених переселенців та пораненим у шпиталях. Решту, 3 тисячі, відправили бійцям на передову. Я, в принципі, ще в тому році хотіла зробити якесь таке мероприятие, але якось не було поводу. Тобто була ідея якась, але не було поводу. І ко мені звернулися організатори «Город-професій» з предложенням створити щось таке цікаве, щоб завлечь діток, які на фестивалі. Діти осваивають нові професії, відповідно, це майбутні громадяни України, які как бы, повинні виховуватися з патріотичним духом, дух єдинення. Тому я і придумала ось цих чоловічків. Тобто, по суті, цей герб символізує наш народ України, а ті діти, які сьогодні так сплотились, потому что мы за 11 минут сделали то, что предполагалось сделать час-полтора. То есть, как бы, вот это все сплочение, это вот реально то, что должно происходить в Украине.